Буковина у жалобі 23 квітня у неділю в області відбувалися прощання із героями, які загинули боронячу Україну від російських окупантів. Старшому солдату Роману Бабичу останню шану віддали в селі Чуньків. Прощання із солдатом Олександром Вержаком відбулося у селі Подвірне. Панахиду за героєм, який загинув боронячу україну від російських окупантів, відслужили й у суботу, 22 квітня. Так, громада села Олексіївка в останній шлях провела солдата Юрій. Я довгого вічна пам'ять та слава відважним воїнам, глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам.